Слава Богу, брати і сестри, за цей день, який дав Господь для нас з вами, де ми можемо разом, як Церква Божа, дякувати Богові за Його милості, за ласки, за те, що ми є живими, здоровими, за те, що ми приїхали сюди, зайшли в цей дім своїми ногами. І Божа милість, скаже Біблія, обновилася до нас і цього ранку, слава Богу. Колись, коли єврейський народ виходив з єгипетського полону, то Бог заповів таке дуже гарне свято, як свято Пасхи. І він сказав, що ви кожного року, 14-го дня в місяці, в першому місяці ви будете дякувати Богу за цей вихід із того рабства, за кого вивів я вас. І потім, коли ми дивимося по історії Ізраїля, ми можемо побачити, що Бог далі заповідає два інших свята, де також євреї, єврейські чоловіки, вони мали кожного року тричі з'являтися перед Божим лицем. Це було свято перших плодів, коли вони дякували Богові за перший врожай, який вони збирали в поточному році. І також свято останніх плодів або свято жнив, де вони дякували Богові за ту милість, що Бог не відняв від них ласки своєї і дав їм добробу, дав їм благословіння. І вони мають на другий рік що засівати, і вони не будуть голодними, слава Богу. І це були певні прообрази того, щоб люди вони не забували про милості Божі. Тому що здатність людини є в тому, щоб забувати те, що Бог робить в її житті. І Бог створював певні свята, де люди приходили в Єрусалим, де вони протягом тижня часу вони могли дякувати Богові, вони могли славити Бога і вони могли воздавати йому хвалу. Сьогодні це свято ми разом з вами, як Церква Божа, також згадуємо і також дякуємо Богові. І це є певного роду як пам'ятник, який нам нагадує, що милість Божа, вона є до нас великою. І рука Господня, вона ще є протягнутою, рука Господня ще подає свої благодать, і ми з вами накормлені від Його Слова і також від плодів цієї землі. Слава Богу! І я хочу читати деяке Слово Боже, яке сьогодні вже згадувалося. Це історія про Ноя, який пережив дуже складні часи в своєму житті, коли протягом приблизно 100 років із нього знущалися, із нього насміхалися, його принижували, а він день у день виконував ту заповідь, яку дав йому Господь, будувати оце строєння, оцей ковчег, для того, щоб бути в кінці кінців спасенним. І от Біблія розказує, що цей чоловік був праведний і невинний у своєму роді і у своєму поколінні. І Бог звернувся був до нього із тим словом, що прийде такий період в житті цього людства, коли за те, що вони грішать, за те, що вони поступають проти Божого Слова, Бог із лиця землі зітре всяку живу душу. І Ноєві Бог дав милості, тому що написано, Ной знайшов милість в Господніх очах. Бог йому дав це відкриття майбутнього і сказав, якщо ти хочеш спастися, ти маєш збудувати цей ковчег, в якому спасешся ти, і спасеться сім'я твоя і дім твій. І я зачитаю місце писання, це вже є книга «Буття», 8 розділ, коли ми знаємо, закінчився цей потоп, коли все живе на землі вигинуло, і Ной, він виходить із цього ковчега, і відбувається така цікава розмова із Господом. 8 розділ із 15-го вірша буду читати по тексту вибірково. «І промовив Ноєві Господь, кажучи, вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, і сини твої, і невістки твої». 18. «І вийшов Ной, а з ним сини його, і жінка його, і невістки його. І звірина, кожен плазун, усе птаство, все, що рухається на землі, за родами їхніми вийшли з ковчегу вони. І збудував Ной жертівника Господеві. І взяв він із кожної чистої худоби, з кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення». І почув Господь пахощі люб і в серці своєму промовив. Я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодості. І вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі, по всі дні землі, сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо зима, і день та ніч не припиняться. І 9 розділ, 1 вірш. І поблагословив Бог Ноя і синів його, і промовив, плодіться, розмножуйтесь та наповнюйте землю. Слава Богу! Це є історія, коли ви собі можете уявити, як Ной виходить з ковчегу, і він розуміє, що тільки він один. І тільки його сини, тільки його невістки, вони врятувалися зі всього людства, яке було колись на землі і було грішним перед Богом. І в таких умовах, коли Ной вийшов із ковчегу, то найперше, що він зробив, він побудував для Бога жертвенник. Він побудував для Бога жертвенник із цих каменів, і він починає Богові приносити жертву. В нашому житті дуже важливо, щоб перше, ніж щось ми будемо робити в своєму житті, перше, ніж кудись ми будемо рухатись, перше, ніж ми будемо приймати якісь благословення від Бога,
потрібно побудувати жертвенник для того, щоб подякувати всемогутньому Богу. І я хочу, щоб ми подивилися, яким був Ной і яку жертву від нього прийняв Бог, і чому Бог після того, як прийняв його жертву, поблагословив його і дав йому заповіді для того, щоб він жив на цій землі. І так перше, що ми бачимо, що Біблія говорить, що Ной був праведним чоловіком, який жив на всій землі. Тому Бог, він приймає найперше подяку від людей, які є праведними перед його лицем. Біблія говорить, що грішну людину Бог не слухає. Біблія говорить, що інколи молитва грішної людини – це як гидота перед його лицем. Тому для того, щоб молитва наша або подяка наша, вона була прийнятою, найперше серце наше має бути чистим. І дуже неправильно є думати, що я можу прийти в зібрання, я зможу тільки помолитися певною молитвою освячення, і Бог буде приймати мою подяку. Тому що коли ми дивимося в життя Ноя, то оця праведність його, вона не проявлялася якось разово в його житті. Але на протязі кожного дня в своєму житті він зберігав оцю вірність Богу, він зберігав оцю праведність, і це як наслідок, оце життя, воно було до вподоби для Господа. І коли він будує цей жертівник, коли він приносить цю подяку Богові, і коли Бог, він бачить, як ті пахощі із чистих тварин підіймаються в небеса, то він відчув любі пахощі і промовляє в серці своєму і дає заповідь, що більше він вже не буде знищувати цю землю, тому що нахил людського серця є налихе. Тому, друзі, дорогі, для того, щоб бути, щоб Бог прийняв нашу подяку або щоб Бог прийняв нашу жертву, Біблія каже, щоб наше серце було правильним перед його лицем. Слава Богу! Друге, що ми читаємо із цього тексту, ми також можемо побачити, що Ной перед Божим лицем дякував правильно для Бога. Є люди, які хочуть дякувати для Бога, але Бог не приймає їхню подяку. Одного разу Ісус Христос розказував цікаву притчу про те, що було двоє людей, які прийшли в храм для того, щоб помолитися перед лицем всемогутнього Бога. І один чоловік десь сидів самого заді, можливо, стояв на колінах, а другий чоловік, який був фарисеєм, стояв спереді, і обидва вони молилися. Молитва першого була: «Господи, прости мене грішного», а молитва другого була: «Господи, я дякую тобі, що я не такий, як отой. Я два рази в тиждень пощуся, я два рази в тиждень молюся. Можливо, я ходжу в храм, можливо, я роблю якісь видимі діла». Але в той самий час, коли та людина молилася і дякувала Богові за певні достоїнства в своєму житті, в її серці була зневага до тої людини, яка десь там далеко, можливо, була тим язичником, можливо, була тим митником, тим, тою людиною, яка в очах людських не була достойною, він її зневажав. І ви знаєте, що Христос, який Христос робить висновок із цієї історії, з цієї притчі? Він каже, що цей, який був нічого не значущий в очах цього фарисея, пішов більше оправданим, ніж цей фарисей. Друзі, нам потрібно розуміти, що всяке даяння добре, яке ми маємо, воно походить від Отця світил. Всяке добро, яке Бог нам посилає, це не є наша з вами заслуга, це є Його милість і благодать, яка приходить в наше з вами життя. Навіть те, що ми працюємо, навіть те, що ми робимо, навіть те, що ми щось здобуваємо у своєму житті, своїми руками, своєю працею, своїм, можливо, розумом, це є наслідок того, що Бог дав тобі цю можливість, і Бог дав тобі цей розум. Слава Богу! І при благословенні Божому, яке Бог посилає нам, ми не маємо права зневажити когось, хто, можливо, не має цього благословення. Біблія говорить про одного чоловіка Божого, який був мужем Божим по серці його. Це цар Давид, і одного разу Давид молився таким словом, і він казав. Це є 17 розділ перша книга Хронік із 16 вірша. І прийшов цар Давид і сів перед Господнім лицем та й промовив. Послухайте, що він говорить. Це людина, яка вже була в положенні царя. Це людина, яка вже завоювала багато територій для Ізраїлевого народу. Це людина, яку боялися навкружні царства, і людина, яка мала авторитет. Але що він говорить? «Хто я, Господи Боже, і що таке дім мій, що ти довів мене аж сюди? Та й це було мале в очах твоїх, Боже, і ти говорив про дім свого раба на майбутнє, і ти показав мені покоління людське, і підніс мене, Господи Боже, що дасть, що Давид дасть ще до твого вшанування твого раба? А ти свого раба знаєш». Цікава історія, цікаве слово, яке говорить Давид. Цікаво, як він дякує Богові. Маючи все, забезпечений будучи повністю, він осознає, що він є залежним від Бога. Колись він був при отарі овець свого батька,
Колись він був десь в якомусь місті Вифлеємі, і Бог його піднімає із цього міста і ставить спочатку генералом в армії Саула, а на протязі після того 10 років приблизно Бог його ставить царем над всім Ізраїлем. І в тому всьому той чоловік, маючи великі здобутки, він завжди пам'ятає, що це все, що він має сьогодні, це йому в життя його дає Господь. І перед людьми він виглядає великим, перед людьми він виглядає могутнім, а в серці своєму, коли він молиться до Бога, він каже: «Господи, хто я? І хто дім мого батька? І хто я такий, Боже, що ти мене взяв від цієї отари овець, і ти підніс мене, посадив на троні, і сьогодні я паную над народом Ізраїлевим?» Друзі, дякувати Богові потрібно правильно. Дякувати Богові потрібно в смиренні серця, розуміючи, що те, що ми отримуємо від Нього, це є благословіння, яке приходить для нас виключно по Його милості. Я часто люблю говорити таку фразу, що Бог людині ніколи нічого не був винний. Людина перед Богом завинила повністю все. Навіть Біблія каже, що коли ми вже пішли за Христом, то тепер ми вже є не своїми, а тепер ми вже є Божими. І те, що нам Бог посилає, те, що нам Бог дає, дощ, спеку, сонце, можливо, якийсь холод, це все є по Його святій милості для того, щоб людина могла оцінити Його добрість і благодать. Слава Богу! І ми читаємо за Ноя, повертаємось до Ноя. Він бере оцю чисту худобу, він бере це чисте птаство, і він приносить цілопалення на жертівнику. Біблія говорить дуже цікаву річ, що коли ти дякуєш Богові, ти ще повинен дякувати в правильному положенні або на правильному місці. Біблія говорить, коли церква Божа збирається, коли церква Божа молиться, коли люди зібрані в ім'я Ісуса Христа, тоді Бог є присутній поміж ними, слава Богу. Уявіть собі картину, одна історія із життя Йонатана, коли цар Саул, коли євреї почали перемагати филистимлян, заборонив всьому війську споживати будь-яку їжу. І він сказав, що той, хто буде споживати їжу, він обов'язково помре смертю. І от його цар, і от його син Соломон, який побачив оцей мед і не знав, що батько Саул заборонив їсти їжу, він простягає свою палицю, вмочує в цей мед і споживає цю їжу. І після того ми бачимо, що кидається жереб між Ізраїлевим народом і Саулом та Йонатаном, і цей жереб випадає на Йонатана. І запитується Саул: «Скажи мені, що сталося?» І він розповідає, що я зробив так і так, що з'їв, але не знав, що ти заборонив. І народ тоді спасає Йонатана від загибелі. Але думка, яку я хочу сказати, коли народ Божий збирався, коли народ Божий слухав, коли народ Божий, можливо, дякував за ту перемогу, яка вже наступає над филистимлянами і за той захист, який Бог подає, Йонатана на той час не було серед зібрання народу Божого. І він чуть не поплатив своїм життям за те, що він пропустив той момент, коли люди дякували Богові за ті звершення, які Бог посилав в його життя. Тому дуже важливо, щоб ми дякували Богові на правильному місці, туди, де посадив нас з вами Господь. Слава Богу! І каже Біблія, що Ной приніс чисті жертви, приніс чисте птаство, приніс те, що сподобалося Господу. А чомусь Біблія так розказує нам одну історію про одну жінку, яка прийшла була до храму, і вона віддала Богові останнє, оці дві лепти, що вона мала. Для нас це є теж певний прообраз, щоб ми не давали Богові те, що нам, ну, скажімо, є малоцінним. Але щоб ми пожертвували Богові те, що для нас є дуже важливим, і, можливо, навіть чимось ми відриваємо це від свого серця, від свого навіть життя. Бог оцінює, нам не треба жертвувати Богові те, що ми бажаємо найперше пожертвувати. Але треба жертвувати Богові те, що Він хоче, щоб пожертвували ми для Нього. Часто людина хоче жертвувати Богові певні якісь матеріальні статки. Але Бог найперше каже: «Сину мій, дочко моя, дай мені серце своє». Часто людина хоче зробити якісь добрі діла для Бога, але Бог каже: «Найперше зблизься зі мною, бо перед Богом найбільша жертва – це є зламаний дух і упокорене серце». Слава Богу! І коли ти будеш покорений перед Богом, коли ти будеш мати оцей зламаний дух, тоді ти зможеш правильно пожертвувати Богові те, що Він буде бажати від тебе. І останнє, на що я хочу звернути нашу увагу, я буду закінчувати свою проповідь, це те, що Біблія каже цікаве слово, що Ной вийшов з ковчегу, а з ним вийшли сини його, з ним вийшла жінка його, і з ним вийшли невістки його. Інший текст писання Слова Божого каже, що я
і дім мій будемо служити Богові. Я і дім мій будемо служити Богові. Дуже важливо є дякувати не мені одному, як, можливо, голові сім'ї. Дуже важливо є дякувати не мені одному, як батькові, який має дітей чи має дружину. Але дуже важливо є дякувати Богові разом із сім'єю. Дуже важливо прославити Бога разом із дітьми своїми, разом із дружиною своєю. Тому що це є певні прообрази, це є певні речі, які закладаються в серці наших дітей. Біблія розказує про Ісуса Христа, що були періоди, коли Він знаходився один вдома. В домі Симона, і біля нього не було його учнів, не було його послідовників. Біблія розказує, що був момент, коли Христос разом зі своїми учнями ходив і проповідував Євангеліє. Але був особливий момент, коли Біблія розказує Євангеліє від Луки, коли Ісус, коли його учні, його мати і його брати, вони ходили разом і славили всемогутнього Бога. Для нас це є теж певний урок в тому, що нам повинно, ми мусимо, коли ми маємо можливість разом із своєю сім'єю славити Бога. Пам'ятаєте, коли євреї виходили із Єгипту, то фараон казав, що ви, чоловіки, можете йти поклонятися Богові. Але ваші діти, ваші жінки, вони залишатимуться в Єгипті. Чому? Тому що коли ти залишаєш свою сім'ю десь і йдеш сам поклонятися Богові, ти обов'язково повернешся знову в то рабство, звідки ти вийшов. Но коли ти поклоняєшся разом із сім'єю перед Божим лицем, коли ти прославляєш Бога разом із своєю сім'єю перед Його лицем, тоді ти і тім дім твій буде жити в свободі, слава Богу. Ісус сказав таке слово, що я не роблю нічого, лише те, що бачив у свого Отця. Якщо ми з сім'єю поклоняємося Богові, наші діти, вони також будуть поклонятися всемогутньому Господу. І одне слово Боже, одне ім'я Боже, яке говорить до нас, як характеристику Божу, це є Ель-Шадай. Це є старозавітнє ім'я, яке означає «Бог піклується» або «Бог кормить». Бог представляється для Ізраїля таким, який всякого часу він турбується перед його лицем. І одна із характеристик останнього часу – це є невдячність. Апостол Павло, він пише таке слово, що останнього дня, останнього часу будуть люди невдячними. І він це конкретно звертається до Церкви Божої, до якої він писав через Тимофія це послання. І я сьогодні звертаюся до нас, друзі, чи ми можемо до кінця оцінити ту милість Божу, яку Бог проявляє до нас? Не тільки за духовні благословення, не тільки за те, що наше ім'я записане в книзі життя, але в поточному нашому дні, в поточному тижні, де Господь являв до нас свою ласку і доброту, чи ми зможемо до кінця оце оцінити? Пам'ятаєте, як один цар Навуходоносор, коли він вийшов і побачив цей прекрасний Вавилон, він сказав таке слово, хіба це не рука моя збудувала все це? Оця невдячність, яку мала в серці ця людина, призвела до того, що Бог поразив цього чоловіка оцим туподумством. І він близько 7 років, він ходив по лісах, і він споживав разом із звіриною, поки Бог не змилувався над ним. Тому, друзі, дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Амінь.